45,5 мільйонів гривень. Саме стільки нарахували у податковій боргу, що його завинили державі одіозна агрорейдерка і поплічниця режиму Януковича Леся Софієнко. Повернути борг у бюджет вимагають активісти стоп-корупції. Ця справа є показовою, і ми до цього моменту йшли майже 3 роки. Управління податкової служби Львівської області намагається примусово стягнути багатомільйонний борг. Для цього його представники звернулись у Львівський окружний адмінсуд. Справа стосується стягнення податкового боргу, згодженої суми, які не сплатила, які нарахували і не сплатила Софієнко. Нагадаємо, торік офіційна перевірка ДФС встановила, бізнес-партнерка міністра-втікача Миколи Присяжнюка, дружина екс-регіонала Пєхова, Леся Софієнко заборгувала державі кілька десятків мільйонів гривень. Апеляційний адміністративний суд своїм рішенням підтвердив законність проведеної перевірки. Попри це, боржниця не виплачує борг добровільно і ховається від податківців. Скажіть, будь ласка, звідки у вас такі статки? Як ви сплатили такі статки? Скажіть, будь ласка. Через податковий борг цю безробітну мільйонерку навіть оголосили у розшук. Саме за цією справою на 45 мільйонів. Вона втікає і від закону, та так не хоче платити за рахунками, що пішла навіть на відверту брехню суду. Дивіться уважно. Леся Софієнко намагалася оскаржити претензії податківців у суді. Але не по суті, а за формою. Мовляв, перевірили її статки незаконно. Ось цим рішенням Київського окружного суду боржниці відмовлено. Апеляція також відмовляє боржниці та доводить законність вимог податкової служби. Утім, Софієнко намагається і далі оскаржувати ухвали 2 інстанцій. Відповідно, на даний час справа перебуває на розгляді у Верховному суді, оскільки нею була подана касаційна скарга. Ми будемо брати участь в суді касаційної інстанції у розгляді даної справи. Та не дочекавшись касації, Леся Софієнко знову біжить до суду першої інстанції, щоб з другої спроби оскаржити ту саму податкову перевірку її статків. Несе таку саму заяву і у той самий Київський окружний суд. І трішечки бреше, адже разом з позовом вона мала написати розписку про те, що спір не перебуває на розгляді в судах, інакше б у неї позов не взяли. Особа, коли подає позовну заяву, вона повинна в ній зазначити, чи є в провадженні іншого суду справа про той самий предмет і з тих самих підстав. Більше вона має зазначити, що такого позову нема, так, бо закон передбачає неможливість розгляду однієї тієї самої справи, кількома судами чи кілька разів поспіль. Та очевидна брехня у суді Софієнко не допомогла. Її викрили. Ось цим документом Лесі Степанівні знову відмовили. Бо такий самий позов той самий суд вже розглядав. Мовляв, що вам, панянко, не зрозуміло з першої спроби? Виходить, якщо вона цю інформацію зазначила, що насправді вони є, але вона зазначила, що немає, як тоді в таких випадках діє суд? Якщо ці позови подаються однакові, наприклад, одночасно, і суду про це стає відомо, то це може бути розцінено як зловживання процесуальними правами. Якщо на момент подання цього, як ви кажете, другого, цього клонованого, я так розумію, позову, вже є рішення суду в такій самій справі, то тоді це є підставою для закриття провадження. До речі, Леся Степанівна не вперше бреше у суді і не лише в Україні. Стопко раніше розповідав, у 2016 році окружний суд міста Лімасол, що на Кіпрі, спіймав українську рейдерку на неправдивих заявах під присягою. Та повернімося до примусового стягнення 45 мільйонів, прихованих Софієнко, від держави. З приводу цієї громадянки я можу повідомити, що в провадженні Львівського окружного адміністративного суду є справа 1380/2019/00-6579 за позовом Головного управління Державної податкової служби Львівської області про стягнення податкового боргу. У суд, попри обов'язкову явку, Софієнко теж не прийшла. Ховається від закону. Перше підготовче засідання суду за заявою податкової служби проти Софієнко відбулося 16 січня. Проте його розгляд перенесли на 20 лютого через неявку боржниці та її адвоката.
З огляду на першу неявку і те, що у нас підготовче засідання, судове для врахування всіх обставин у справі, суд, керуючись статтею 180, буває відкласти підготовче судове засідання. Активісти «Стоп корупції» розповіли керівництву суду про резонансність і принциповий характер розв'язання справи боргів Софієнко і передали колективне звернення. Тобто, що адресовано голові Львівського окружного адміністративного суду, ми зареєструємо. Через канцелярію, проблеми немає. Можете зайти зараз зареєструвати. Дуже дякуємо. Стопкор стежитиме за розглядом справи боргів Софієнко у касаційній інстанції, а також за процесом примусового стягнення 45 мільйонів на користь держави. Сподіваємось, поплічниці режиму Януковича не вдасться затягнути цей процес і сховатись від правосуддя.